Репетиція вистави по ревізію за п'єсою Марка Кропивницького проходить на сцені Муніципального театру сатири у обласному центрі на базі будинку профспілок. Прямісінько до її дверей! Отак от підійшло! П'єса сатирична та зрозуміла кожному глядачу. У виставі 6 акторів та оповідач. Додали музичні номери та балет, каже режисер театру Роман Бутовський. Сама вистава, вона починається навіть. У нас так зробили таке рішення з слів оповідача стосовно урядників, урядовців, чиновників, начальства. Це сатира на, мабуть, тогочасне, можливо, і сьогоденне начальство, керівництво. Одну з жіночих ролей виконує Вікторія Майстренко, грає сусідку. Скандальна баба, яка сує кругом свого носа, слідкує за своєю молодою сусідкою, заздрить їй, плітки розповсюджує, ну і приходить до начальника скаржитись. Працювати над постановкою було легко, говорить актор Дмитро Політаєв, виконує роль сторожа. Це дуже цікавий, колоритний персонаж. Це єдиний персонаж, який не вживає горілки в цій виставі. Але це дуже цікава роль. Вона маленька, невеличка, але дуже-дуже яскрава. Актори кажуть, в муніципальному театрі працюють із задоволенням. Добре розуміють та підтримують одне одного. Нині в репертуарі театру з десяток вистав. Їх глядачі відвідують двічі на тиждень. Виступи театралів збирають зали на 300 глядачів. Переглянути анонси можна на сторінках театру. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.